наші улюблені сюжети, які ми так сильно любимо, але в той же час можемо так сильно і ненавидіти. Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші та найцікавіші сюжетні тропи. Всім привіт! Мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книжки. Тільки сказала вам про те, що я більше не буду нікуди їздити, а буду читати книжки та розповідати вам про них, як от вже минуло 17 годин у потязі, і я прибула до Чернівців. І, власне, просто хочу вам показати дуже-дуже гарний вид з мого вікна. Хто з Чернівців, можливо, впізнає цей панорамний вид, але дійсно тут дуже сильно гарно. Просто подивіться. Ну і отже, ми з вами провели міні екскурсію по Чернівцям. Звісно, дуже гарне місце. Я прожила тут 2 роки і дуже люблю його вже наразі, тому що спочатку було трохи незвично і якось так воно все було таке інше, насправді, порівняно з Миколаєвом. Але воно за ці роки стало для мене дуже рідненьке, і я з дуже великим задоволенням тепер сюди кожен раз повертаюсь. Тому, знову ж таки, хто з Чернівців, передаю вам привітики. І я не могла залишити вас без відео, тому хочу розповісти вам сьогодні про сюжетні тропи. Тому що, як на мене, це дійсно дуже сильно цікава тема, особливо, якщо ви полюбляєте різноманітні сюжети у книжках. І сьогодні я підібрала такі основні сюжетні тропи, які водночас нас можуть дуже сильно захоплювати, але в той же час можуть дуже сильно дратувати. Давайте виберемо, який троп ваш улюблений, та напишемо про нього у коментарях і зробимо таке, можливо, міні-голосування, який троп у нас серед нас буде найбільш популярним, тому що насправді ця тема тропів для мене є дуже актуальною і дуже цікавою, тому що саме завдяки сюжетним тропам у мене з'явилося так багато трилерних книжок. І вже більше не будемо затягувати, давайте починати. І перший троп, який мені особисто дуже сильно подобається, це ненадійний оповідач. Мені насправді дуже заходить оця така атмосфера і тема, коли ти нічому не можеш довіряти. Я знаю, що багатьом читачам навпаки не подобається такий троп, тому що вони відчувають себе, ніби їх обманюють повсякчас. І насправді це така гра з читачем, між автором та читачем, коли автор дійсно грається з вами, тому що він не дає ніякої правдивої інформації. І коли вже у кульмінації та у фіналі ми отримуємо нашу розв'язку та розуміємо, що там взагалі відбувалося, у нас такий всплеск різноманітних емоцій. Вони можуть бути негативними, позитивними, такими, не знаю, прям з восторгом або навпаки дуже сильним розчаруванням. Але цей всплеск емоцій точно буде. Чому цей психологічний троп так заходить? Тому що, по-перше, читач наче знаходить себе на місці певного детектива, кому потрібно знайти і відшукати ту правду. Ми вже спочатку розуміємо, що щось тут не так. Ми починаємо підозрювати усіх, починаємо якесь своє таке особисте розслідування. І насправді оця ненадійна оповідь, вона може заплутати нас і закрутити увесь сюжет так, що коли ви знову ж таки доходите до кульмінації, оцей спалах емоцій, він буде найбільш яскравим. Отже, зазвичай, саме через оцей ефект шоку від оповідання ненадійного оратора, ми, як читачі, так сильно полюбляємо цей троп. Тому що ми думаємо про одне, а потім виходить все зовсім по-іншому. І саме цінителі отаких якихось таких драйвових, адреналінових та трохи дійсно обманутих емоцій, хто полюбляє отаке, тропи з ненадійним оповідачем дуже сильно вам зайдуть. Як на мене, такий найяскравіший приклад можна надати – це «Загублена» Гілліан Флінн, «Ніщо з цього неправда» Ліси Джуел. Ці трилери дійсно є такими яскравими представниками ненадійного оповідача, і, як на мене, прочитавши такі книги, ви зможете, в принципі, зрозуміти, чи подобається вам такий сюжетний троп, чи ні.
А поки ви будете розбиратися, ми переходимо далі. Наступним не менш цікавим сюжетним тропом стає троп Буркотун і Сонечко. Це тоді, коли ми маємо двох абсолютно протилежних персонажів за їхніми характерами та емоційним спектром. Зазвичай ми маємо доволі цинічного, строгого, такого дійсно буркотуна, головного героя, і ми маємо або ще одного головного героя, або якогось другорядного, який потім виходить на перший план, іншого героя, який зазвичай є сонечком. Він грайливий, він смішний, він радіє життю, тобто є повною протилежністю нашому буркотуну. Найяскравішим прикладом цього тропу, як на мене, є книга «Друге життя Уве». От це дійсно такий головний герой буркотун і сім'я, з якою він знайомиться, і яка дійсно перевертає повністю увесь його світ, усе його життя, вони є таким образом сонечка. Усі вони. Не лише хтось один, не може якось одного когось виділити, але дійсно оця вся сім'я. У цьому тропі ми маємо таке співзіставлення цих двох світів, буркотунів та сонечок, і як вони впливають один на одного. Саме оце, як на мене, дуже сильно і подобається нам, читачам, тому що наші головні герої мають змогу розкритися у різних планах. Буркотуни стають більш жизнерадісними, вони стають більш веселими, якось в щось їхнє життя стає не таким сірим, а стає більш яскравим та, дійсно, жизнерадісним. І в той же час ці самі буркотуни можуть допомогти та навчити наших сонечок бути глибокими, трохи якось замідлятися, щось робити так, щоб філософія життя була більш їм зрозуміла, нікуди не поспішати та в якісь певні моменти навіть прислуховуватися до самих себе більш філософському плані. Досить багато різноманітних комічних ефектів ми можемо через це отримати. І насправді отакий ефект буркотуна і сонечка, як на мене, це також дійсно дуже крутий троп, який, як на мене, може багатьом із вас сподобатись. Зазвичай такі тропи також можуть використовуватися у соціальних драмах, у драмах. Іноді вони також можуть використовуватися у дарк-романах, але там трошечки по-іншому, воно там все трохи пізніше я розповім про тропи дарк-романів. Але, як на мене, цей троп дійсно вартий вашої уваги, тому що там зазвичай досить багато гумору, досить багато різноманітних ситуацій, які можуть викликати у вас посмішку, досить багато різноманітних ситуацій, коли ви і самі можете замислитися про щось, про радість, щось про щастя. В той же момент ви зможете щось якось переосмислити, можливо, з приводу суму, з приводу сліз, з приводу чогось такого важкого, глибокого та філософського. Тому, окрім того, що ми читаємо досить такі цікаві, різноманітні сюжети, ми також можемо і навчатися разом з головними героями. Тому, якщо вам щось захочеться такого плану, як я тільки що розповіла, спробуйте почитати «Друге життя Уве» від Фредріка Бакмана. І я думаю, що саме з цією книгою ви зможете розібратися у цьому сюжетному тропі та визначитися для себе, чи цікавий він вам. І зараз мова піде про такий сюжетний троп, який, скоріше за все, дуже сподобається дівчатам. І я говорю про троп «Enemies to lovers». Ми маємо тут від ненависті до кохання. І саме цей троп, мені здається, найбільш популярний серед дарк-романів та дарк-фентезі та романтезі і взагалі усього такого, що пов'язане з коханням. Насправді, цей троп прикольний, але вже, мені здається, трошечки заклішований. Тому що, прям у дуже великій кількості книжок наразі ми маємо саме цей троп, і зазвичай він плюс-мінус відбувається однаково. Але, тим не менш, ми не перестаємо його любити, тому що чому ми його любимо? За оцю напругу, за оцю динаміку, за оцю саме ненависть та кохання, коли ти вже читаєш о 3-й ночі і такий, поцілуй ти вже її, давай, чому ти ніяк на це не наважишся? І коли вони сперечаються, головні герої я маю на увазі, коли вони там усі ці бурлять в них оці
почуття, оці емоції, і ти вже хочеш вирвати ті сторінки, намотати їх отак собі на кулак і так кричати у небо, що ну вже давайте, ну вже досить, все зрозуміло. Мені так точно. І от саме такі емоції викликають у нас такі сюжетні тропи. І саме, власне, тому ми їх так сильно любимо. Напруга, ефект від трансформації головних героїв та їх почуттів, відчуттів та стосунків. Момент вибуху, коли ми всі чекаємо на той завітний поцілунок, коли вже все зрозуміло стане, коли вони зізнаються один одному у коханні, і оця вся напруга та динаміка дуже сильно нас захоплює. І насправді я поціновувачка четвертого крила, і якщо ви також читали, я думаю, ви зрозумієте сюжетну лінію головної героїні і головного героя, коли ти вже не можеш просто витерпіти і чекаєш, коли там вся ця хімія в них пройде і вже все в них налагодиться. І насправді я дуже сильно чекала, коли вони там поцьомуються. Ой, і оці дійсно напружені стосунки, коли вони готові розірвати один одного, а потім готові закохатися, зацілуватися там і все таке вже доросленьке, то що ж тут не любити? Скажіть ви мені. Але дійсно, як я вже сказала, цей троп є дійсно трошечки заклішованим, і все ж таки ми дуже його любимо, і лише нам обирати, що надалі читати. А як ви відноситеся до таких тропів, і які ваші улюблені тропи у таких романтичних жанрах? Поділіться. А ще не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк, якщо ви ще цього не зробили. Тому що це дійсно дуже-дуже сильно допомагає мені і моєму каналу розвиватися, а мені неймовірно сильно приємно читати ваші схвальні, іноді не схвальні, але все ж таки ваші відгуки. Дуже вам дякую і дуже буду чекати. Продовжуємо тему дарк-романів, романтезі і всякого любовного. І тут наступним тропом у нас є Bad Boy and Good Girl. Ой, такий вже теж трохи заклішований такий троп, але все ще не менш залюблений нашими читачками. Не можу нічого казати про читачів чоловічого полу, але не знаю, чи читаєте ви таке, але дівчатка... що сказати, я насправді не дуже люблю такий троп. Так, він чіпляючий неймовірно. Тому що, власне, чому нам він подобається? Тому що всі ці bad boy, вони високі, вони якісь темненькі, там вони якісь і такі накачані, оці всі типу гарчав, там, не знаю, очі його посірішали, потемнішали, він як гроза, як камінь, як сталь, там залізна людина, прям, коротше. І мені оці всі, що він такий аб'юзивний, холодний, неемоційний, бла-бла-бла, а вона вся така, навпаки, дуже світла, дуже така якась ромашечка, гарненька, ніжненька і така вся прям ніжносінька. Не знаю, я щось таке не люблю. Я читаю, я не буду кривити душею, але я читаю такі книжки інколи, і мене дуже сильно бісить оцей троп, тому що, це, як на мене, вже така трохи романтизація аб'юзиву у них таких стосунків, але все ж таки всі ми розуміємо, що є попередження від авторів, по-перше, по-друге, що все це книжки, і ми лише їх читаємо, але в деяких випадках дійсно якось воно таке все вже занадто романтизоване. Як от, наприклад, книжка з серії «Диявольська ніч» від Пенелопи Дуглас, і саме перша книжка, як на мене, вийшла найбільш невдала в плані саме от постановки цих аб'юзивних стосунків. Як на мене, був перебір. Тому що якби я була тою головною героїнею, книжка б завершилася на 3-й сторінці. Реально. Бо вже воно вже прям сильно. Якщо взяти до уваги усі ситуації, які відбувалися протягом усього сюжету першої книги, і якось зважити їх на вагах якоїсь моральності, нормальності, тої ж аб'юзивності, окей, але все ж таки саме аб'юзивність максимально переважає,
виберіть правильне слово. І як на мене, цього вже було досить сильно багато, тому що якось усі ті події були описані якось занадто жорстоко, як для дівчини. І я б взяла ту дівчину отако на руки, винесла б з тої книги і сказала: ти тут посидь, а ми зараз там з ним побалакаємо. Таке, не знаю. Тобто оцей троп good girl and bad boy, він цікавий, але іноді вже якось його, як на мою особисту думку, трохи перебільшують. І вже якось його занадто багато. А що ви скажете? Як відноситися до такого тропу? Бо я читаю, і знову ж таки, не буду вам вракати тут. Я читаю, але інколи дуже сильно плююсь. А вам як? Поділіться. Сюди, до речі, також можна і віднести такий троп, як власницьке кохання. І я от трошечки передумала усе, що я вам сказала до того, і можу сказати, що от власницьке кохання мене бісить більше. Тому що все ж таки оцей bad boy і good girl, вони все можна прийняти і зрозуміти, але якось вже воно нам... можливо, навіяно ще з дитинства полюбляти такі тропи. Але оце obsessive love, коли ти моя і більше не чия, і все. Отаке, я не знаю. Знову ж таки, романтизація аб'юзивності і романтизація і газлайтингу, і багатьох інших таких понять. Це по-перше. А по-друге, якщо воно якось на такому адекватному рівні, окей. Але от як я оповідала про першу книгу серії «Диявольська ніч», для мене дуже-дуже сильно забагато. І як ми бачимо таку тенденцію, що у дарк-романах якось стає все більш популярною таке аб'юзивне кохання і таке прям власницьке кохання, ми також можемо привести такий приклад, як книга Колін Гувер «Покинь, що кохаєш», і там, до речі, дуже непогано висвітлена ця тема саме в тому, що від таких стосунків треба іти. І якщо тебе ображають, якщо тебе б'ють, і якщо відбувається будь-яке фізичне, емоційне, психологічне насилля над вами, треба обов'язково йти з таких стосунків. І от саме в цій книзі показано, що дійсно треба йти, не треба боятися, тому що зазвичай нічого не міняється у людини, якщо вона над цим не працює. Але, можливо, якщо і працює, то також не міняється, не знаю. Але... от саме в цій книзі, як на мене, дуже гарно показана ця картинка того, що ви заслуговуєте на краще, ви можете піти і потрібно себе оберігати, цінити, обіймати та, як я вже казала, виносити з цієї історії і нести себе у краще життя. Отже, читаючи ці історії, ми можемо виносити різноманітні висновки з таких історій. І я думаю, що такі історії мають бути, щоб показувати наглядно, як це все відбувається, і щоб ми, люди, мали змогу якось наглядно дивитися на те все, що як це все відбувається, чому це погано і як взагалі може бути. І завершуючи романтичні тропи, ми поговоримо про любовний трикутник. І його також можна, в принципі, зв'язати з усіма цими попередніми любовними тропами в таке коло, яке зазвичай тако перекочується і дає нам дуже цікаві історії. Чому ми полюбляємо такі історії? Тому що це динаміка стосунків. Тому що ви обираєте для себе когось, за кого ви, так би мовити, вболіваєте. І вам дуже сильно цікаво, що ж там головна героїня або головний герой, кого він обере. Що ж там буде за кохання? І це як такий... не знаю, мені здається, ефект, коли ви оце спостерігаєте і за поганцем, і за хорошим, і за тим, кого обирають, і хто обирає, і вам якось, наче ви там, не знаю, хочеться поучаствувати в тому трикутнику, але добре, що його у вас нема. Знаєте, оце guilty pleasure, назвемо це так. Або якщо ви наразі перебуваєте у любовному трикутнику, взагалі поділіться, як ви там. Як ви себе відчуваєте, як ви себе почуваєте, і я бажаю вам віднайти своє щастячко. Або, можливо, якщо ви вже щасливі, тоді я дуже за вас радію. Отаке вам сердечко посилаю.
Але от саме тему любовного трикутника насправді можна віднести не лише до любовних історій, а можна віднести і до трилерів, і до детективів, і до фентезі, і взагалі до кожного жанру та піджанру. Тому що навкруги любовного трикутника може бути як щастя, радість, так і сум, і сльози, так і вбивства, і всякі погані речі. І, як на мене, це ще така стародавня, середньовічна тема, коли навколо кохання і трьох сторін обертаються різноманітні історії. Тому мені здається, що троп сюжетний про любовний трикутник є найбільш універсальним. Тому, можливо, якщо ви хочете написати книгу і не знаєте про що, пишіть про любовний трикутник. А там вже все якось воно, як по маселку на хлібчик, вам намажеться і буде цікаво. А потім присилайте Альонці почитати. А чого ні? Успіхів та наснаги. І поки я вам висказала всі свої фі з приводу романтичних тропів, а я не обіцяла, що всі вони будуть улюблені. Казала і про те, що ми не дуже сильно любимо. Ми повертаємося до тропу, який мені подобається, і це The Chosen One. Хтось обраний. Це Гаррі Поттер, взагалі найбільш яскравий та такий значущий приклад для мене, тому що про кого ви ще могли б подумати при слові обраний? Що, не про Гаррі Поттера? А про кого? Напишіть. Зазвичай цей троп притаманний підлітковим фентезійним книжкам, тому що як не у фентезі для підлітків розказати про дійсно обраного когось одного, того ж, хто може врятувати весь світ, хто може допомогти всім людям на планеті, того, хто просто усе зможе. І насправді це, як на мене, дуже крута штука давати такі книжки підліткам, щоб вони і самі могли відчути себе трошки особливими. Я не знаю, як ви, але я, коли читала Гаррі Поттера ще у підлітковому, навіть дитячому віці, не буду казати, скільки мені років, але я була ще молодушечка. І, звісно, я представляла, що я там теж є. І я була Альонка Грейнджер, і я там собі видумувала всякі авади-кедаври, і щоб я там кого заколдувала, і кого б там в жабу перетворила. Мені дуже сильно подобалось. І я вже взагалі вважала, що то я обрана. Ой, життя склалося не так, як гадалося, але я ще не покидаю цих сподівань. І, власне, саме троп обраного дійсно, як на мене, ідеально підходить для підліткових книжок. Саме цей троп дає нам відчуття значущості, таке відчуття величі та могутності. І хто ж не любить дійсно відчувати себе таким? І, як на мене, дійсно ідеальний меч для підліткової, особливо фентезійної літератури. Давайте будемо давати можливість нашим підліткам та діткам бути найбільш могутніми у цьому світі. Мені дуже подобається. Наступний сюжетний троп зазвичай притаманний трилерам та детективам. І він називається Secret Past. Ми маємо якесь минуле головного героя, який щось приховує, який має свої скелети у шафі, який має якісь певні таємниці, які нікому ніколи не треба довідатися. І саме це ми робимо у кінці книжки, які ж ми молодці. Тому що саме ці секрети зазвичай дуже сильно впливають на ход сюжету, на те, що відбувається, на те, хто винний, на те, чому там усе відбувається. І саме поступове розкриття цих таємниць так сильно назавжди інтригує. А так як ми дуже сильно любимо інтриги у трилерах та детективах, троп з секретним минулим дуже сильно нас приваблює. Зазвичай це психологічні трилери, які йдуть досить динамічно, з елементами саспенсу і, скоріше за все, у кінці, в кульмінації, розкриють вам щось таке цікаве, що має бути взрив мозку та емоцій. От саме за це і я люблю цей троп. Знайти цей троп насправді можна, напевно, у 90, можливо, 80% психологічних трилерах, тому що дійсно майже усі головні герої мають якісь потаємні такі штучки, потаємні ситуації, секретики, таємнички. І зазвичай саме навколо цих таємничок
усе воно і крутиться. І я дуже люблю цей троп. І дуже вам раджу щось почитати з цього. Наприклад, книжки Шарі Лапени, вони дуже відповідають цьому тропу, тому усі ці таємнички, усі ці якісь такі дрібнички, які коли розкриваються, ви такі: а як таке було можливо? Вона ж була така добра дівчинка. До того ж, досить незвичним таким прикладом для демонстрації цього тропу є такий серіал «Ти». Можливо, ви чули про нього, покажу вам його отут. І я точно не знаю, тому що не читала, але чи за серіалом, чи серіал за книгою, також є і книга. Отут вам також прикріплю, і це також є таким досить яскравим прикладом того, що як розкривається троп про своє секретне минуле. Ми маємо досить такого незвичного головного героя, і в нього дуже-дуже сильно багато секретиків. І саме з цими секретиками люди з ним знайомляться, потім знайомляться з його секретиками, і вже більше їм не подобається з ним дружити. Більш детально дивіться у серіалі або у книзі. Дуже вам пораджу почитати і подивитись. Ну, серіал точно прикольний. Переходимо до наступного тропу, і зараз я приведу вам приклади книжок. Наприклад, Агата Крісті «І не залишилося жодного», Франк Тільє «Запаморочення», Франк Тільє «Пазл», Рут Веа «Одне за одним» і от щось подібне до цих книжок, якщо ви вже їх читали. Цей троп говорить нам про замкнутий простір. І до цього можна віднести герметичні трилери та детективи, коли ми маємо якийсь простір замкнутий, молодець Альоночка, де усі збираються, щось стається, і вони мають, ці люди, зрозуміти, хто ж там що зробив, з ким, чому, і усі ці головні питання наших трилерів та детективів. І насправді цей троп також дуже крутий, якщо класно його подати. В замкнутому просторі у нас такий клаустрофобний настрій з'являється. А саме цей клаустрофобний настрій змушує нас нервуватися, тривожитися, переживати різноманітні емоції, і наш емоційний спектр стає дуже такий збудоражений. І саме через це ми такі, як трошки на адреналінчику, на такому, читаємо ті книжки до ранку, до 3-ї години ночі, тому що нам дуже сильно цікаво, що там буде відбуватися. І саме отакого ефекту мають досягати книжки із тропом «Замкнутий простір». Дуже сильно цікаво зазвичай, тому що це все дуже напружено. У мене на каналі є книжки про феномен страху у літературі, дуже вам раджу його подивитися, дуже цікаве дослідження. І насправді, от саме про книжки з замкнутим простором, там досить багато чого сказано, і наведені цікаві приклади книжок. Раджу почитати. Тому, якщо ви полюбляєте і хочете почитати щось таке, що дуже сильно вашу нервову систему може так приправити такою спецією під назвою «Страх та тривожність», раджу почитати вам книжки із тропом про замкнутий простір. «Маленьке місто і темна правда». Так називається наш наступний сюжетний троп, який дуже сильно розповсюджений серед трилерів та детективів, а особливо серед психологічних та кримінальних трилерів. Тому що ми маємо невеличке герметичне містечко. Це дещо схоже на замкнутий простір, але тут ми маємо історію одного міста, однієї вулиці, або щось такого, трошечки ширше поняття за герметичні трилери, назвемо це так. Ми маємо щось по типу відчайдушних домогосподарок, великої маленької брехні. От саме такий троп дуже сильно відображається у цих серіалах та книжках. Зазвичай на початку романів ми бачимо таке ідеалістичне містечко, в якому всі посміхаються, в якому всі ідеальні зі своїми газончиками, собачками, пікнічками, там усім чим завгодно. Але потім відкривається якась дуже страшна таємниця, або стається якесь вбивство. Отже, щось таке трапляється, що зазвичай досить має бути незвичним для такого ідеального місця. Але ми маємо, що маємо. І от саме в той момент, коли щось стається, і коли починають з'являтися певні підозрювані, починається самий
треш. Починається ота грязнюка-бруднюка, і вже нам треба буде розбиратися, що там відбувається, хто там все те спричинив, увесь той хаос. І от саме це зазвичай найбільш цікаве. До цього тропу також сміливо можна віднести книжки Шаріла Пени, тому що у неї досить багато книжок за сюжетом саме про маленьке місто, в якому щось трапляється, і усі сусіди стають підозрюваними. І, як на мене, якщо також хочеться чогось демонстраційного для цього тропу, просто обирайте майже будь-яку книжку Шаріла Пени, і вона вам все це покаже. Отут приведу вам дві найяскравіші книжки, на мою думку, з яких я вже читала, які також раджу почитати і вам, якщо хочете зрозуміти, що це таке за такий троп і чи сподобається він вам, тому що ці книжки насправді читаються дуже легко, дуже швидко, прямо на одному диханні майже, і це ідеальний варіант для того, щоб зрозуміти, чи до вподоби вам такий троп. Ну і наостанок сюжетний троп, який, я думаю, всім до вподоби, який називається «Підозрюємо усіх». І мені здається, що цей троп найбільш уживаний у наших трилерах та детективах, і він найбільш популярний, та мені здається, він насправді ніколи і не втратить цю популярність. Чим більше уваги припадає на когось одного, ми знаємо, що таким чином автор може відвертати нашу увагу від справжнього винуватця. Але коли ти підозрюєш геть усіх, ти на повному стрьомі, просто на кожній сторінці книжки. І ти дійсно якось кидаєшся від одного до другого, до третього, до четвертого. І хочеться, тобі ж дійсно хочеться відгадати, хто там був тим вбивцею, маніяком чи там злодієм, що ти прям вже не можеш розірватися, тому що ти вже майже вгадав, а потім оп, і все, і нічого ти не вгадав. А потім ти вже підозрюєш іншого, а знову таки не вгадав. І оцей ефект підозрювати усіх, як на мене, має дуже сильну популярність. Книжки з таким тропом дійсно стають ніби грою між читачем та автором, між читачем та головними героями, та й взагалі просто соло для читача. Тому що дійсно ти на такому, знову ж таки, адреналіні та динаміці хочеш якнайскоріше все розгадати. Тому що вже дійсно дуже цікаво, що ж там насправді трапилося, тому що не можеш бути винні усі, а іноді й може. І от, вгадайте, що там було насправді. Тому цей троп підозрюють усіх, мені до вподоби. Мені подобається. І я ставлю йому лайк, і на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Поділіться вашими враженнями, чи було вам цікаво, чи було вам, можливо, чогось не вистачало, тому що це не всі тропи, які, звісно, існують. І можемо зробити частину 2. Якщо вам було цікаво та хочете почути про інші цікаві тропи, напишіть про це у коментарях і будемо щось вигадувати. А сьогодні я дуже дякую вам за зустріч. Я була рада вас сьогодні побачити і до скорих зустрічей вже, певно, в Одесі. Пока!